Добрий день! Ви дивитесь телеканал «Відкритий» і наразі свою роботу продовжує прес-центр. І з вами я, його ведуча, Валентина Максимович. І сьогодні тема нашої сьогоднішньої розмови – купальний сезон 2021. Чи безпечні пляжі Дніпропетровщини та чому на Дніпропетровщині зростає кількість нещасних випадків? І у прес-конференції візьмуть участь Сергій Качан, провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області, та Маргарита Мал, Лишева, головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області. Вітаю вас у прес-центрі відкритого. Вітаю. Яка ж наразі статистика нещасних випадків на воді на Дніпропетровщині і, зокрема, у Дніпрі? Сергію, вам, будь ласка, слово. Дякую. Щодо статистики, на сьогоднішній день в нас зафіксовано 41 випадок нещасний на водоймищах, з них 31 випадок, коли саме є загиблі на водоймах. З них двоє дітей. З настанням літнього періоду кожного року, на жаль, у нас погіршується статистика щодо загибель людей. Тому от, якщо взяти, наприклад, останні навіть два випадки, 19 і 22 червня, у нас вже є два випадки загибелі саме дітей на водоймах під час відпочинку. Тобто це в місті Тернівки. Так сталося, що дитина 2008 року народження була знайдена вже загиблою на дні водойми. Та в Синельниковському районі дитина 2011 року народження також, на жаль, загинула під час купання. Щодо саме з настанням літнього періоду, вже в нас є 5 випадків нещасних. Дайте, будь ласка, поради батькам, щоб не було таких трагічних випадків. В першу чергу хотілося б сказати те, що саме такі випадки трапляються на пляжах, які не пристосовані для відпочивання. Тобто хотілося б батькам зразу порадити, щоб в ніякому разі не відпускали дітей на об'єкти водні там, де це не дозволено. Тобто є офіційні пляжі, на яких можна відпочивати. В ніякому разі не пускати їх без себе, не ходи, щоб вони не ходили без їхнього нагляду, не бавитися в воді. Якщо дитина не вміє плавати, в ніякому разі не давати їй заходити в воду одній, не перегріватися на сонці та не запливати за обмежувальні знаки, які знаходяться саме в воді. Також хотілося б наголосити не тільки питання безпеки дітей, а є безпека і дорослих. На жаль, є випадки, коли саме дорослі і вміють плавати, і знають правила поведінки, але все одно є випадки. Дуже часто це алкогольне сп'яніння, люди відпочивають і потім трапляються нещасні випадки. Те ж саме перегрівання і купання в місцях, не призначених для такого відпочинку. Ви кажете, що статистика щороку зростає, да? Порівняно з 2020 роком, ось наскільки таких летальних випадків стало більше? Якщо взяти, наприклад, 2020 рік, то в нас за поточний період було 21 випадок загиблих осіб, зараз вже 31, тобто на 10, майже на 50% порівняння з минулим роком. Це з початку року, правильно? З початку року, так. За літній період у нас поки що ситуація краща в порівнянні з минулим роком. Ну, я думаю, це в зв'язку з тим, що погодні умови просто не дали змогу людям відпочивати на пляжах. І тому, на щастя, випадків менше. Але зараз таким погодним умовам, як зараз починається спека, я думаю, люди будуть відвідувати пляжі і дай Бог, щоб ситуація не погіршувалася. Дякую, Маргарита, вам запитання. Наскільки взагалі ось пляжі Дніпра готові для прийняття відвідувачів і наскільки вони безпечні? Там, з точки зору якості піску чи води? Ну, перш за все, я хочу сказати, що з настанням літнього оздоровчого сезону, літнього пляжного сезону, важливе санітарно-гігієнічне значення має не лише той оздоровчий аспект, так, що людина може оздоровитися на пляжній зоні, що вона може відпочити, але й пляж може бути джерелом зараження і різними інфекційними захворюваннями. Ці інфекційні захворювання можуть передаватися як через воду, так і через пісок, так і через питну воду, фонтанчик, через їжу, якщо не дотримуються умови особистої гігієни і таке інше. І особливістю роботи пляжів в цьому році є те, що
ми повинні дотримуватись протиепідемічних заходів. Тобто, все ж таки, це громадське місце, так, це є можливе скупчення людей і таке інше, тому всі протиепідемічні заходи також мають дотримуватись. На сьогоднішній день, якщо в порівнянні з минулим роком і з позаминулим роком, в Дніпропетровській області, як правило, функціонувало 12 пляжів, і на сьогоднішній день планувалось також от до роботи в літньо-оздоровчий сезон 2021 року також функціонування 12 пляжів по Дніпропетровській області. Але наразі функціонує 9 пляжів офіційних, і з них 2 в місті Кривому Розі вони не відкрились, і один в місті Зеленодольську ще, вибачте, не в Зеленодольську, в Верхньодніпровську, в місті Верхньодніпровську він ще не розпочав своє функціонування, його обстеження має бути лише наступного тижня. При цьому, при всьому, декілька пляжів по Дніпропетровській області у нас на сьогоднішній день не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам, і вони саме функціонують не як власне пляжі, а як зони відпочинку. Тому що через невідповідність санітарно-гігієнічним вимогам на цих пляжах встановлені таблички щодо обмеження у купанні. Тобто заборона власне купання на цьому пляжі, тому що, наприклад, по місту Кривий Ріг на пляжі вода водоймища не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам за результатами лабораторних досліджень, і взагалі облаштування пляжу не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. А також через значне підтоплення, через рясні опади, через погіршення погодних умов, які ми спостерігали от 2 тижні тому, так, у нас не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам також вода водоймищ на пляжі в місті Дніпро, в парку Сагайдак, і очікуємо результати лабораторних досліджень по пляжу в Придніпровську. Тобто на одному з пляжів у Дніпрі вода не відповідає нормам? Так, через підтоплення, через те, що було погіршення погодних умов, в парку Сагайдак на пляжі були додатково відібрані лабораторні дослідження води водоймища і води питної з питних фонтанчиків 15 червня. І зараз, от сьогодні-завтра ми очікуємо результати цих лабораторних досліджень, а досі, поки не буде результатів, на цих пляжах встановлюються таблички щодо заборони купання. Тобто вони використовуються, ці пляжі, вони використовуються як зони відпочинку, але купатися там заборонено. А якщо ось на такому пляжі відбувається нещасний випадок, на якому є табличка «купатися заборонено», то? Хотілося б ще додати питання того, що перед початком купального сезону ми в обов'язковому порядку проводимо цільові перевірки таких пляжів, які нам надає органи місцевої влади, які вони планують відкрити. Тобто кожен з цих пляжів проводить обстеження дна, заключає договори з аварійно-рятувальними службами щодо виставлення рятувального посту на даному пляжі. І тільки потім якби розпочинає своє функціонування. Щодо випадків таких, тобто два випадки, або, наприклад, якщо ви людина, яка тоне, то в першу чергу це не потрібно панікувати. Тобто в першу чергу завжди людина починає панікувати, починає там махати руками, ногами, ці вона втрачає дуже швидко сили і швидко йде потім під воду. Тобто людина повинна заспокоїтися, набрати побільше в груди повітря, розслабити м'язи, по максимуму лягти або на спину, на живот, так, щоб зайняти більшу площу поверхні води, і намагатися сповістити людей, які знаходяться поруч, про те, що вона не може самостійно вибратися з води. Якщо друга ситуація, ви знаходитесь на пляжі і бачите, що людина тоне, то в першу чергу потрібно прокричати, що є така ситуація, що є людина, яка тоне. Якщо є рятувальний пост, сповістити його. Якщо немає, може є якісь прилади для первинної допомоги, це або там рятувальний жилет, або рятувальний круг, намагатися дати це людині. Якщо ви впевнені в своїх силах, а вже ж поплити до цієї людини, допомогти витягнути її до берега. І якщо на такому пляжі є табличка «купатися заборонено», але люди все одно там відпочивають, хто несе за це відповідальність? Я вибачаю за незначне питання, пішов друге русло. Щодо заборони. Якщо заборонено, то це відповідальність, в першу чергу, керівника пляжу,
балансоутримувача, так. Тобто він несе відповідальність, адже ми встановлюємо такі таблички, ми рекомендуємо людям, що зараз поки що є обмеження окупані, а вже контроль за цим виконанням має проводити балансоутримувач, органи місцевого самоврядування, в залежності від того, хто отримує цей пляж. Ну, на жаль, у нас немає ніяких санкцій для того, щоб, там, наприклад, прийти і, там, або людину за це, як-то, да, якісь санкції придянути до неї, або до керівника. Тобто це відповідальність як людей, які там відпочивають і бачать, що заборонено купатися, або самого балансоутримача. Так, люди самі повинні розуміти, що це їх здоров'я, що якщо встановлено табличку, що невідповідність є водойми чи санітарно-гігієнічним вимогам, то необхідно трохи перечекати. От зараз погодні умови у нас мають нормалізуватися після повторних лабораторних досліджень. Я думаю, що все буде добре і ми знову повернемося до повноцінного відпочинку пляжного, як і в місті Дніпрі, так і в інших містах. А ті міста, які досі не довели свої пляжі до санітарно-гігієнічних вимог, ті балансоутримувачі, ті органи місцевого самоврядування, я звертаю увагу на це, тому що люди все одно підуть туди купатися, люди все одно будуть шукати місце відпочинку, і, звісно, вони несуть, ці керівники і балансоутримувачі, відповідальність за життя і здоров'я людей. А за якими показниками аналізують річкову воду і хто це робить? Це балансоутримувач сам цю воду здає до якоїсь лабораторії, чи Держпродспоживслужба приїздить на місце і відбирає ці проби? І з яким інтервалом це має відбуватися? Раз на тиждень, раз на місяць? Чи після зливи? Я вас зрозуміла. Насправді, перед відкриттям будь-якого пляжу, так, ну, того офіційного пляжу, проводиться обстеження. І от як моїм колегою, який так зараз знаходиться поряд, так і нами. Тобто Держпродспоживслужба бере участь у проведенні обстеження пляжів комісійно при залученні балансоутримувачами або органами місцевого самоврядування для того, аби визначити готовність пляжу до літнього оздоровчого сезону, аби визначити відповідність цього пляжу санітарно-гігієнічним вимогам. І, звісно, одним із показників відповідності санітарно-гігієнічним вимогам є те, що балансоутримувач або керівник цього пляжу має провести лабораторні дослідження. Які лабораторні дослідження? Перед відкриттям принаймні двічі необхідно провести лабораторне дослідження води водоймища, води питної, та, яка йде з питних фонтанчиків, і піску на наявність гельмінтів. Вода обстежується на бактеріологічні і хімічні показники. Далі кратність проведення лабораторних досліджень. Це по воді один раз на два тижні, тобто що вода водоймища, що вода з питних фонтанчиків має обстежуватись лабораторно кожні два тижні. Пісок має обстежуватись щомісяця. Тобто, якщо та лабораторія, з якою укладено договір, а це має бути акредитована лабораторія, і балансоутримувач має право сам обирати, з якою лабораторією йому укласти договір. І якщо лабораторія виявляє, що є невідповідність санітарно-гігієнічним вимогам показників води водоймища або піску, наприклад, так, то вона обов'язково повідомляє Держпродспоживслужбу, балансоутримувача, органи місцевого самоврядування, і таким чином має збиратися комісія, аби визначити причини цього забруднення, аби визначити можливі шляхи усунення цих недоліків. І, звісно, після того мають бути повторно проведені лабораторні дослідження. І додатково лабораторні дослідження мають проводитись у випадку таких ситуацій, яка у нас виникла із підтопленням території, наприклад, пляжу в парку Сагайдак і підвищення рівня водоймища. Дякую вам. А нагадайте, будь ласка, Сергію, правила перебування на воді. Так, добре. По-перше, це тільки купатися в місцях, які пройшли всі перевірки, як наші, так і Держпродспоживслужби, так і місцевими органами влади. В нас їх 17 зареєстровано зараз офіційних, 3 в місті Дніпро, 9 комунальних і 1 на базі на дитячій оздоровчій базі відпочинку. Але так, відкрилось тільки 9. Ні, там, розумієте, там 17. Є ще база відпочинку. База відпочинку рахується у них по-іншому трошки. Розподіл об'єктів трошки по-іншому. Насправді функціонує 9 міських пляжів по Дніпропетровській області на сьогодні. Поки що. Так, щодо правил безпечного відпочинку на воді. Діти, в першу чергу, повинні купатися тільки під наглядом дорослих.
не купатися і не пірнати ні в якому разі в незнайомих місцях, не перегріватися на сонці, не запливати за обмежувальні буйки на водоймищах, не гратися у воді, не шуткувати щодо, наприклад, тієї ж допомоги, що там ти тонеш і таке інше. В ніякому разі не відпочивати на таких пляжах в алкогольному сп'янінні і категорично не заходити в воду. Не стрибати головою вниз в місцях, де ви не знаєте, де дна водоймища і таке інше. Маргарита, розкажіть, будь ласка, як мають облаштовані, мабуть, пляжі, щоб людина там почувалася себе безпечно? Ну, як ми вже говорили, що під час підготовки до роботи, до функціонування пляжів в оздоровчий сезон, літній сезон, так і під час його функціонування мають дотримуватися балансоутримувачі, керівники певних правил. Тобто під час підготовки щорічно має бути проведений благоустрій території. Тобто так, це очищення території, це поновлення піску, завезення нового піску. Також мають бути облаштовані і перевірені щодо функціонування питні фонтанчики, облаштовані умови для дотримання особистої гігієни, а саме це вбиральні, це ногомийки, душові кабіни. Також на кожній території є своя площа, і відповідно до цієї площі має бути встановлена певна кількість урн для сміття, тобто і тих же сміттєзбірників. Ну, в принципі, і певна кількість тих фонтанчиків і таке інше. Що ще? Те, що мають бути обов'язково на цьому пляжі рятувальні служби, пункти рятування, так і пункти медичного обслуговування. І тут я хочу зупинитися, що якщо ми говорили про те, що пляж, який планувався до відкриття в місті Кривому Розі, він майже повністю не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам, то у нас ще є два пляжі, які функціонують по Дніпропетровській області, але вони не мають медичних пунктів. Тобто це в місті Зеленодольську і в місті Новомосковську у нас відсутні медичні пункти на пляжах. Проте, якщо у місті Зеленодольську це питання вирішено таким чином, що органами місцевого самоврядування укладено угоду з найближчою амбулаторією, яка надає послуги з медичного обслуговування, то в місті Новомосковську це питання не вирішено. І незважаючи на наші неодноразові листи, на наші клопотання про те, що органи місцевого самоврядування мають вирішити це питання, от проблема залишається відкритою. Дякую. Наша прес-конференція вже добігає кінця. Давайте ми трішечки підсумуємо. У вас буквально по одній хвилині щось сказати, чого я вас не запитала. Ну, в принципі, ми зупинились на всіх основних питаннях, але я ще раз хочу звернути увагу і балансоутримувачів, і органів місцевого самоврядування щодо необхідності дотримання і протиепідемічних вимог, і санітарно-гігієнічних вимог. Це наше життя, це наше здоров'я, наших відпочиваючих. Це, в принципі, всі ці вимоги, от які ми озвучили, вони прописані в нормативної документації. Я розумію, що всі з нею знайомі, але не всі. Можливо, хтось нехтує, можливо, хтось не має достатнього фінансування, але пляж має право функціонувати за умови дотримання всіх нормативно-правових актів, які його стосуються. І санітарно-гігієнічних вимог, і протиепідемічних, і інших вимог, які на сьогоднішній день представлені чинним законодавством. Сергій, у вас? Я коротко. Я більше звернусь до громадян. Хотілося б попрохати, порекомендувати кожному громадянину міста Дніпро і області бути соціально відповідальними під час відпочинку на водних об'єктах і побажати всім безпечного відпочинку та гарних літніх канікул. Дякую. Дякую, що завітали до прес-центру відкритого. А сьогодні у нас у прес-центрі були Сергій Качан, провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області, та Маргарита Малишева, головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в області. Говорили про безпеку на воді та наскільки безпечні пляжі області та Дніпра. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі в ефірі.